Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, просто глядачі. Чергова серія фільму «Гриби Карпат». Значить, проїхали ми порядка 46 кілометрів. Значить, 10 годин зараз ранку, 10 годин 15 хвилин. Температура 0 градусів. Ви самі бачите, що пролітає мокрий сніг. Значить, похолодало. То, мабуть, нині може бути і останній фільм в цьому році. Завтра інтернет каже Високогір'ї Карпат мінус 5, а післязавтра мінус 8 градусів. Так що я думаю, що у нас все примерзне, все замерзне. І рости грибок більше не буде. Той, що виріс, почне гнити. Так, мета наша нині, так як в попередньому фільмі було, 5 грибків, щоб знайти. Але вже не козир, нехай будуть вже будь-які. От, ми пройдемося по тих самих місцях, трохи місць додамо, трохи змінимо. Добре, як буде, знайдемо першого грибка, то будемо на Вклівщині і продовжимо наш фільм «Гриби Карпат». А поки що не прощаємося, але йдемо на пошуки білого грибка. З першим снігом вас! І так високо в горах випав уже перший сніжок. Чи знайдемо ми тут хоч одного грибочка білого? Ось це питання. Ну, надіємося, що він виріс там, де ми в прошлий раз находили. В резинових чоботах трошки холоднувато, я вам скажу. Сніг мокрий. Ну, я думаю, він затримається також на пару днів. Якщо сніг випав і білий росте, то на шапці не повинно би бути снігу. В нього температура плюсова. От. Так що його би мало бути добре видно. Поки що ми нічого не бачимо. Ну добре, як побачимо, то буде на Вклівщині, якщо побачимо. А якщо не побачимо, то вже вибачайте. Добре. Ну що сказати, по такому снігу знайти грибка нереально. Мабуть, ми будемо сходити донизу. А внизу так якби менше снігу.
моя думка, що ми взагалі лижемося без білого рибка. Але то, я вважаю, порівняно з першим снігом, то і пусте. Так, ну що ж, будемо на включенні. Як щось побачимо цікавіше, як білий сніг. От, мухоборов тут є, виріс. А білих немає, якби їх ще багато було, то їх зовсім мало знайти, без снігу важко. А снігом знайти тут взагалі нереально. Вроді дивлюся там, де вони мають бути, але немає. Добре, з першим снігом вас. Ну, а ми, мабуть, будемо повертатися до машини. Так. От хоч мухомори знімо на заставку, які вони є. Красивий мухомор. От ще два мухоморчики. Тут не два їх є. Тут от ще є. Ну, білих немає, я би з радістю вам показав. Але свої емоції з першим снігом я отримав. А ми курсуємо до машини, там будемо бачити, куди ми далі поїдемо. Завершився нинішній похід скоро. Упав сніг. Це вже не було що робити по полянах. От, і ми зійшли до машини і їдемо додому. В прошлому відео я казав, що то... То не веселка, гриб, а вказується, то якісь гриби, я навіть не знаю, мухомор, на мухомор не подібний, я вам зараз показую. Їх масово багато. От як їх є. Як вони називаються, я не знаю. Ну їх тут досить багато. Цілий берег. О. Як вони виглядають. Нинішній похід завершимо. Я думаю, через недільку ми ще десь підемо по пеньки, ще пройдемося по полянах. Одним словом, через неділю, я думаю, інформацію будете знати нову. А на сьогодні завершуємо. Всім добра, злагоди, любові, терпіння, сили, мудрості. Завершуємо нині. Найперший сніг, день з першим снігом, і хай щастить вам, не хворійте, бережіть природу, бережіть ліс, без природи ми ніхто, і до побачення.